На Хмельниччині взялися відновлювати Самчиківський розпис. Давня техніка художнього орнаменту може зникнути, адже працюють у ній лише 4 майстри. Аби зберегти давні традиції, вони прагнуть зробити розпис об'єктом нематеріальної культурної спадщини України. Усі подробиці у матеріалі Анастасії Старовойт. Художньому ремеслу Віктор віддав понад 40 років. Він один з лише 4 майстрів, які працюють у техніці самчиківського розпису. Він чим цікавий? Тому що тут зовсім інша форма письма. Це не те, що ви берете маленький листочок, сидите, ви бачите перед собою всю площину, ви можете малесеньким пензликом зразу побачити і писати, і побачити всю композицію загалом. Тут великий формат. Кольори розбігаються, його треба ще вміти об'єднати все. У 50-х роках минулого століття таким орнаментом розмальовували хати на Хмельниччині. Він має давню історію. Самчиківський розпис – це південно-східна Волинь. Ми самчики, не є Поділля, а є південно-східна Волинь. Побутував такий розпис, який згадує Олена Пчілка. От коли вона бувала на Волині з Лесією, і вона шукала зразки цього розпису, але вона не могла знайти. Зараз розпис відроджують у художній школі самчиків. Він внесений до обов'язкової програми. Знання тут здобувають цілими родинами. Мій старший брат колись теж тут вчився, і я любила малювати, то я хотіла написатися, щоб малювати. У мене тут вчилися 2 сестри, і тоді я теж хотіла дуже сильно навчитися малювати. Роботи самчиківських майстрів побували не на одній виставці. Цікавляться ними іноземці. Хочеться щось такого благородного, цікавого, щоб ти відвів душ. Коли ми робимо виставки, буває, що і заповнений повністю, буває, що і 10-15, але ти їм віддаєш ту душу і показуєш, що прекрасне навколо тебе. Майстри впевнені, якщо самчиківський розпис визнають культурною спадщиною ЮНЕСКО, як це зробили із Петриківським, це може врятувати їхнє ремесло. Однак перше, що хочуть зробити – відродити традиції у рідному селі. Зі скринь картин та посуду самчиківський розпис повертається на стіни. Вже у травні арт-об'єктами цього давнього розпису стануть понад 40 будинків села Самчики. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал «Інтер».